міський голова розповів, чому призначили директора Калинівського ринку та яким буде кінотеатр Миколайчука. Страшна аварія на Буковині, четверо загиблих та обмаль фактів. Матері вимагають повернути своїх синів додому. В Чернівцях пікетували військовий комісаріат. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Дружини і матері військовослужбовців з Буковини відреагували на трагедію в Луганську пікетом. Вважають, що 49 загиблих внаслідок необдуманих наказів. Найперше вони вимагають ротації і запевняють, якщо їх не почують, вдадуться до радикальних методів. Матері на інвалідних візках, дружини з дітьми зі сльозами на очах. Чоловік або ж син кожної з них служить в гарячих точках. Кажуть, після того, що трапилось в Луганську, місце собі не знаходять і не розуміють, чому не було вжито всіх заходів безпеки, аби уникнути трагедії. Вони взагалі, мені здається, не відповідають своїм посадам, тому що відправити 50 чоловік на вірну смерть. В тому аеропорту були тільки ці бандити і сепаратісти, і вони їх чекали. І це, мені здається, що це було все продумано. Приклади неузгодженості і нелогічності наказів наводять і військовослужбовці, котрим довелося служити в Донецькій області під Волновахою. Навіть не дали блокпост нормально виставити, там вся техніка стояла на одній лінії. І подполковник там наказ дав хлопцям, щоб зброю здали в скору допомогу. Виходило, що там ті, хто були в наряді, то хлопці ходили зі зброєю, а всі остальні спали в палаці без зброї. Зовсім нічого не було. Ні бронежилетів, ні гранат толком, що навіть якийсь бій мінімальний відбити. Коли стояли бойові розрахунки, зенітні установки, прилетав командуючий на вертольоті, ніхто не попередив, що летить командуючий, тобто його легенько могли з зенітки просто-напросто збити вертольот і все, і ніхто б нічого не знав. Саме з цієї причини дружини і матері вимагають дати військовослужбовцям можливість відпочити. Хоча б їх поміняли на деякий час, ми вас це просимо. Розповідають, зверталися в різні установи по допомогу, але у відповідь завжди чують одне й те ж. На жаль, це питання не в компетенції ні міського голови, ні військового комісару. Це прерогатива вищого керівництва, як військового, так і державного. Жінки кажуть, що вболівають за свою країну, але вважають, що мобілізація має відбуватися справедливо. Про міліцію, про Беркут, про СБУ, які свідомо обирали професію, які свідомо йшли на те, що вони повинні захищати народ України. Чому вони не їдуть на схід? Чому ми отримуємо їх власними податками, а вони не їдуть на схід? Їдуть хлопці, які абсолютно не підготовлені. Окрім ротації, дружини військовослужбовців також вимагали повернення у Чернівці поранених в Луганську військовослужбовців і запевнили, що їх не почують, то вдадуться до радикальних методів. Ми на протязі тижня чекаємо на їхню відповідь. Якщо не буде відповіді, ми перекриваємо дорогу. Після цього, якщо будемо бачити на їхню реакцію, їдемо в Київ. Їдемо до президента і будемо під адміністрацією президента добиватися справедливості для наших хлопців. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час. Чернівчан закликають вступати у новостворений батальйон оперативного призначення Національної гвардії України. Він базується в Івано-Франківську. Кількісно буде складатися з 350 гвардійців. Їхні завдання – бути підготовленими настільки, аби виконувати надважливі завдання для розв'язання військових конфліктів на сході України. Командир батальйону оперативного призначення Євген Литовець запевняє, його бійці всі проходять серйозне навчання та забезпечені одягом, амуніцією, їжею та непоганою зарплатнею. До прикладу, рядовий батальйон отримає 4200 гривень в місяць, але потрапити до підрозділу непросто. Треба бути не лише здоровим та фізично міцним, але й вміти виконувати команди, бути серйозним та відповідальним. Фінансується спеціальний батальйон «Держава», але, розповідає пан Євген, їм дуже допомагають небайдужі люди. Я звертаюся до бізнесменів, до небайдужих людей, які розуміють, що армію роздерибанили, немає. І тому ми вже працюємо, є налагоджено і з діаспорою, є бізнесмени, які готові нам надавати по мірі тої, яка буде необхідність. У джипі, який виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із дев'яткою, через що четверо людей загинули на місці, був зять керівника Чернівецького управління ДАІ. Відтак Ігоря Доголяча тимчасово відсторонили від виконання службових обов'язків, згідно з інформацією прес-служби обласної міліції. Також правоохоронці поділилися останніми відомостями щодо розслідування трагічної автопригоди.
Скорботний день. Сьогодні одразу у двох селах Глибоцького району, Волоці та Грушівці, ховали 4 односельців. Звичайні хлопці, да. Прості молоді, 36, там, 24, щось таке. Один має дівчину, 3,5, один хлопець, ще не женатий, мав женитися. Усі хлопці загинули в ДТП, коли пізно ввечері разом повертались з роботи додому. На Волохі я не пам'ятаю, що було так стільки жертв, тобто, щоб 4 умерли одразу. П'ятниця, 13 червня, 23:40. Рятувальники отримують повідомлення про ДТП на автодорозі поблизу села Валя-Кузьмін. Там зіткнулись позашляховик Volkswagen Touareg із легковиком ВАЗ. Троє пасажирів та водій дев'ятки загинули на місці. Пасажири позашляховика та водій тим часом втекли з автівки. За версією правоохоронців, усього у Фольксвагені було 4 людей – 2 чоловіків та 2 жінки. Один з учасників з'явився самостійно. Один учасник попав в лікарню, де дав згоду дати пояснення в подальшому, дати свідчення. Ще 2 ми знайшли по місцю їх проживання. За попередньою версією, причиною зіткнення стало те, що позашляховик виїхав на зустрічну смугу. Слідова полоса вказує на те, що зіткнення відбулося по руху, по лінії руху автомобіля ВАЗ-2109. Але ми, опять же, проведенням експертиз, ми маємо вияснити, чому виїхав зустрічний автомобіль на зустрічну смугу. Тобто, чому Volkswagen виїхав туди. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та наразі затримали підозрюваного. Це людина, яка після ДТП залишилась поза шляховику. Хто керував поза шляховиком, чи був водій у стані алкогольного сп'яніння, з якою швидкістю рухався Volkswagen, наразі усі ці питання залишаються без відповідей. В міліції кажуть, потрібно дочекатись висновків низки експертиз, заслухати очевидців та дослідити відео з камер спостереження. Разом із тим, в міліції офіційно заявили, у Volkswagen знаходився зять керівника обласного ДАІ. Щодо причетний, непричетний його родич, ми проведемо розслідування. Він був присутній в автомобілі. І ми досліджуємо його участь в тих подій, яка мала місце. Оприлюднити перші конкретні результати розслідування по резонансній ДТП правоохоронці обіцяють по завершенню усіх експертиз. Майя Гуменна, Іван Чижик, місцевий час. Новий директор Калинівського ринку зможе працювати чесно і неупереджено, бо не місцевий і не має в Чернівцях фінансових інтересів, заявив міський голова Олексій Каспрук на щопонеділковій прес-конференції. Новий директор Калинівського ринку сам не чернівецький, але, зізнається, буковинський менталітет йому відомий, бо має дружину з Чернівців. Тому проблем з розумінням та співпрацею, каже, у нього не буде. Не боїться Володимир Святошнюк і обсягу роботи, бо має відповідний досвід. У мене є цей образування, що плюс економічне. Менеджер. То есть я управлял большими предприятиями, одновременно по 5 предприятий, которые находились в разных городах. И это разноплановые предприятия. Олексій Каспрук пояснює, Володимир Святошнюк на посаді директора Калинівського ринку не випадково, бо не лише знає, як працювати, але й зможе заробити незалежно та незаангажовано, що дуже важко в Чернівцях. Калинівський ринок – це переплетіння багатьох інтересів різних груп, людей, впливових, не дуже впливових. Там необхідна людина, яка зі сторони неупереджено буде працювати в інтересах МТК «Калинівський ринок» і територіальної громади, а не там когось обслуговувати. Основні завдання у директора ринку прості, але важливі. Розвиток підприємства, порозуміння з продавцями і боротьба з корупцією. Цього тижня, розповів Олексій Каспрук, місто отримує ще й нового директора департаменту містобудівного комплексу. Ним стане Володимир Бабчук, який раніше керував управлінням капітального будівництва міста. У нового директора департаменту відразу ж буде відповідальна робота – визначити подальшу долю кінотеатру імені Івана Миколайчука. Адже його бачать в майбутньому як європейський сучасний кіноцентр. Ідей, як втілити цю мрію, є багато, а от з грошима, як завжди, проблема. На жаль, вимушений звернути увагу, що ситуація з фінансами дуже важка. Теоретично ми мільйонери, на папері у нас є гроші, фактично надходження просто мізерні. Але я сподіваюся, ситуація загальноекономічно буде покращуватись. Це має бути той центр, як я його бачу, який будуть фотографувати і показувати там, всюди. Все ж, запевняє міський голова, гроші обов'язково знайдуть. Кінотеатр матиме нове життя і прославлятиме ім'я нашого талановитого земляка. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
60 учасників з усієї України приїхали до Чернівців на турнір з тенісу. Змагання традиційні, рейтингові, проходять під егідою Тенісної федерації України для спортсменів віком до 14 років. Триватимуть 5 днів. Подробиці в сюжеті. Карина Чернівчанка у віковій категорії до 12 років була першою ракеткою України. Потім травмувалася, мало виступала, але зараз у свої 13 каже, що готова нагадати про себе і боротися за перші місця. До того ж, вдома це робити легше. На своїх кортах, коли тренуєшся, ти знаєш, як тут грати, тобі приємно і хочеться, щоб не хтось інший виграв турнір, а щоб ти виграла. Ці змагання в тенісному клубі «Ейс» традиційні. Вони щороку збирають кращих спортсменів України, аби ті не лише змогли покращити свої результати в рейтинговій таблиці, але й здобути ще більше досвіду та навичок. Цього року, кажуть організатори турніру, змагання масштабніші, ніж зазвичай. Це, напевно, найбільші змагання за весь час проведення цих турнірів. До нас приїхало 60 дітей, це повні сітки у хлопчиків і дівчаток. Представлені всі регіони України. Є досить багато сильних дітей, і другий в Україні є, і п'ятий. Є дівчата, то також там з першої десятки декілька дітей. Чернівці, як завжди, гостинні. Спортсменів з Донецька безкоштовно поселили в готелі «Буковина». Загалом діти дружні, незважаючи з якого регіону приїхали. Налаштовані патріотично. Сашко каже, що нинішній турнір – це можливість бути одним з кращих в Україні, щоб на європейських та всесвітніх змаганнях прославляти нашу державу та показувати, що ми не лише сильний народ, але й талановитий. Важливе дуже – це ти є. Там треба буде першому, тому що там іноземці, треба перемагати, грати за Україну. Боротьба триватиме 5 днів. Змагання проходитимуть в одиночних та парних розрядах. Переможців нагороджуватимуть на урочистому закритті турніру в п'ятницю. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АС на YouTube. Всього доброго!